Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас до італійських Альп, де сьогодні розпочинається шостий етап Кубка світу з біатлону. Розпочинається звично вже у Анкольц Антерсельвії. І етап, який замикає другий триместр, і який у цьому сезоні є генеральною репетицією перед чемпіонатом Європи, ну і насамперед перед чемпіонатом світу, тому що при всій повазі до континентальної першості, але тим не менш чемпіонат Європи далеко не обов'язковий турнір для спортсменів із еліти, і здебільшого там виступають спортсмени другого ешелону. Тому, звичайно ж, якраз Гохфільсен 2017 – це головний орієнтир. Анкольц Антерсельва – це траса, яка знаходиться у високогір'ї, і це найбільший козир для спортсменів, які класно себе почувають у високогір'ї. Якщо брати так, дивитися статистично, то, в принципі, українська команда зазвичай непогано тут виглядає, але подивимося, як буде цього разу, тому що, по-перше, план підготовки до сезону був особливий у української команди, зокрема, був високогірний етап підготовки у чоловіків у Канаді. Ну і до того ж, у цьому сезоні не передостанній етап, власне, перед закінченням розіграшу Кубка світу. А після другого триместру відбудеться чемпіонат світу, тому видозмінна підготовка якраз з огляду на це. Сьогодні 100 спортсменок вийде на трасу, 15 кілометрів, нагадаю, 5 кіл і 4 вогневі рубежі долатимуть спортсменки. Ну і, звичайно ж, наша шістка сьогодні, будемо на неї покладати головні на свої надії. Одразу скажу, що, на жаль, наша головна надія у цій індивідуальній гонці – Ірина Варнець, яка, як на мене, є найстабільнішим нашим стрілком, занедужила, у неї піднялася температура, і тому сьогодні Ірина Варнець пропускатиме цю гонку, замість неї бігтиме Олена Підрушна. Але одразу скажу, що Олена Підрушна вже розпочала цілеспрямовану підготовку до чемпіонату світу, тому у сьогоднішній гонці, у такому щадящому режимі, виступатиме Олена Підрушна. Можна сказати, тренування з підвищеною відповідальністю сьогодні у Олени Підрушної. Якщо буде можливість поборотися за високе місце, звичайно ж, намагатиметься нею скористатися, але головне все ж таки завдання трохи інше – підготувати себе до чемпіонату світу, який через місяць, нагадаю, стартує у Гохфільсені. Тому я б не радив особливо так детально вивчати результати, статистичні показники, аналітичні показники Олени Підрушної, і дуже суворо критикувати за результат, якщо він буде не найкращий для одного із лідерів української команди. Олена Підрушна стартуватиме 17-ю, 21-ю вийде на старт Юлія Журавок. Журавок у нас спортсменка, яка якраз є фаховим спеціалістом якраз по індивідуальній гонці, тому що хорошу швидкострільність, хорошу вправність в роботі на вогневому рубежі має Юлія Журавок, але поки що зі швидкістю не складається. Але тут, в індивідуальній гонці, де вага кожного неточного пострілу одна хвилина, такі спортсменки, як Юлія Журавок, можуть взяти своє. Ну і до того ж, нагадаю, що у першій гонці цього сезону в індивідуалці в Естерсунді також у Журавок були високі результати. А далі у нас лідер, теперішній лідер української команди Юлія Джима, вийде під 36-м номером, під 43-м стартуватиме Анастасія Меркушина, під 77-м Валентина Семеренко, яка, нагадаю, повернулася у Рубольдінгу, і під 87-м Яна Бондар, яка не надто вдало виступає у таких дисциплінах, де велику вагу мають якраз результати роботи на вогневому рубежі. Але, тим не менш, Яна Бондар неодноразово говорила про те, що любить змагатися, і для неї не проблема пробігти і марафонську біатлонну дистанцію 15 кілометрів, і навіть боротися за своє місце і у збірній, і у переліку спортсменів, що потрапляють до залікової зони, навіть у індивідуальній гонці, яка не особливо підходить, м'яко кажучи, Яні Бондар. А хто сьогодні також буде претендувати на високі місця? Це перший стартовий номер Кайса Макарайна. Вже у цьому сезоні був такий прецедент, коли Габріела Коукалова стартувала першою і зуміла здобути перемогу. Перше місце залишила за собою, будучи орієнтиром для усіх своїх супротивниць. Кайса Макарайна сьогодні намагатиметься повторити успіх Габріели Коукалової. Кайса Макарайна, яка феноменально просто таки провела етап у Рубольдінгу, де виглядала довершено, де виглядала недосяжно для суперниць. І Кайса Макарайна, яка зараз є однією із найшвидших біатлоністок
сьогодні також буде серед претенденток на високі місця, хоча сама Кася Макарайн зізнавалася, що індивідуальна гонка – це одна з найнеулюбленіших її дисциплін. А другий номер у Марти Усбі з Норвегії, у якої високий результат в цьому сезоні. Далі Ліза Гаузер матиме шостий номер. Дев'ятий – Одоратей Вірер. Це спортсменка, на яку сьогодні будуть покладені головні надії італійських вболівальників. Спортсменка, яка традиційно непогано виступає в індивідуальних гонках. Але у цьому сезоні Доротея Вірер поки що не зуміла показати своєї найкращої форми. І Вірер зараз відстає від тих показників, які були, зокрема, минулого року. А Ванесса Гінц, 11-й стартовий номер має у сьогоднішній гонці. Фанні Гур-Біркеланд, 13-й. Лаура Дельмайер, яка бореться за великий кришталевий глобус і на даний момент, до речі, очолює перелік найкращих. А саме у цій дисципліні, нагадаю, що лише одна індивідуальна гонка була проведена. Відбулася вона в Естерсунді. Якраз Лаура Дельмайер її виграла, тому у Дельмайер сьогодні подвійна мотивація. По-перше, перемогти знову ж таки і збільшити до максимуму свої шанси на здобуття малого кришталевого глобусу. Тому що ще одна індивідуальна гонка буде на чемпіонаті світу і все. І за підсумками цих трьох перегонів буде відповідно розподілено місця у підсумковій турнірній таблиці і буде визначено спортсменку, яка здобуде малий кришталевий глобус. 16-й номер у Вероніки Віткової, 17-й, нагадаю, у нашої Олени Підрушної, 19-й у Єви Пускарчикової, 20-й у Габріели Коукалової, яка залишається лідером загального заліку. 21-й Юлія Журавок, 22-й Шардін Слоуф, спортсменка із Швеції, яка у цьому сезоні дуже серйозно додала. Нагадаю, що вона перебралася із Нідерландів і зараз працює під керівництвом Вольгана Піхлера. І у цьому сезоні один з найбільших прогресів був якраз у Шардін Слоуф, яка вже піднімалася до десятки найсильніших. 24-й номер Марії Дорена Бере, яка зараз у тоталі йде на четвертому місці, трошки відстаючи від Габріели Коукалової, Кайса Макаранен і, відповідно, Лаури Дельмайер. Але, тим не менш, є хороші шанси у багаторазової чемпіонки світу і призерки Олімпійських ігор поборотися у цьому сезоні за великий кришталевий глобус. А далі у нас 26-й номер її співучасниця Жустін Браза, 28-й у Надіжди Скардіно, яка зазвичай дуже вдало виступає якраз в індивідуальній дисципліні. 29-й Селіна Гаспарін, 30-й Франциска Гільдебранд, 32-й Анаїс Шевальє, 34-й Галіна Вішньовська, яка, нагадаю, вибрала четверте місце у боротьбі з Юлією Джимою. І найвище досягнення у своїй кар'єрі, відповідно, встановила зовсім нещодавно. Дар'я Домрачева, яка повернулася два тижні тому, повернулася вона в Оберхофі, сьогодні виходить на старт цієї біатлонної дисципліни, найстарішої біатлонної дисципліни, тому що раніше якраз в подібних гонках визначалися призери, медалісти, ну і учасники, відповідно, топ-6, топ-10, але про історію походження цієї дисципліни ще буде можливість поговорити про цьому гонку. Далі у нас за Дар'єю Домрачевою одразу вийде Юлія Джима, 37-й номер у Лєни Гекі із Швейцарії. Ще одна шведська спортсменка, яка дуже додала у цьому сезоні, Ханна Еберг. У неї 38-й номер, 42-й у Марен Гамершміт, 43-й, нагадаю, у Анастасії Маркушиної, 44-й у Анаїс Баскон, француженки, 46-й у Сюзен Данклеїс, Сполучених Штатів Америки, 49-й у лідера російської команди Тетяни Ак'ємой і 67-й номер у Дар'ї Юркевич, яка, нагадаю, стала бронзовою призеркою гонки в Естерсунді. 74-й у Селії Еманьє, далі 77-й Валентина Семеренко, 84-й Надін Горхлер, 85-й Кая Ніколасін, 87-й Яна Бондар, 93-й Ульяна Качева і 94-й Надія Пісарева. Ось такий шот-лист, як на мене, головних претендентів сьогодні на перемогу і тих спортсменок, за якими буде цікаво спостерігати. Нагадаю, що загалом 100 спортсменок заявлено на цю гонку. З'явилося зараз у нас Доротея Вірер на трасі і Марте Усбі перетинає позначку 1,6 км. Як бачимо, Кайса Макарайн помірковано розпочала цю гонку і поступається зараз 2 секундами Марте Усбі. Ну, ми швиденько підемо зараз на 2 хвилини реклами і повернемося до Ангольц Антерсельве.
Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе, Марі Лаокан, що вона перетнула позначку 1,6 кілометри. Вона випереджає і Марти Усбю, і Кайсу Макаренен. Але в неї за спиною йде Доротея Вірер, яка зараз на попередній позначці 1,3 кілометри, випередила, власне, Марі Лаокан. А це лідер загального заліку у цій дисципліні, володарка червоного бібу-лідера Лаура Дальмар. Нагадаю, що вона виграла в Естерсунді, тоді випередивши Анеїс Бескон на 16 секунд. Хоча при цьому Лаура Дальмар мала два промахи, на відміну від одного у француженки. Тобто, як бачимо, більш ніж хвилину Лаура Дальмар суто чистим ходом виграла безпосередньо на трасі. Дар'я Юркевич, яка стала третьою, і це головна несподіванка, напевне, цієї гонки, у підсумку програла з 4:00 хвилину і 17 секунд. Доротея Вірер і на наступній контрольній позначці знову ж таки випереджає Марі Лаокан, але виграє якусь мить лише 5 десятих секунди. Ну, заля того, щоб закінчити вже зі спогадами із Естерсундом, нагадаю, що там наша найкраща спортсменка була Юлія Журавок, яка посіла 11-те місце, Олена Підрошна стала 13-ю. І 20-ю була Юлія Джима, четверта спортсменка, що потрапила до залікової зони, Ірина Варнець, у якої було, на жаль, 4 промахи, але тим не менш 34-те підсумкове місце. А Кайса Макаренен перше приходить на вогновий рубіж. 3 з 3 у Кайса Макаренен. 4 з 4. Точно відпрацювала Кайса Макаренен, яка була не швидкою на першому колі, але їй вдалося вдало відпрацювати на вогновому рубежі. Вона поступалася за чистим ходом Марти Осбі, яка зараз прийшла на вогновий рубіж. Хоча вже перед підходом, до речі, Марти Осбі також скинула швидкість, хоча на попередніх контрольних позначках якраз Осбі мала кращий результат, ніж Кайса Макаренен, але вже схибила двічі і, відповідно, 2 хвилини спіймала штрафу Марти Осбі. Сьогодні, до речі, вітерець серйозний в Ангольц-Антрасельві, і сьогодні цей вітерець реально заважатиме спортсменкам. І зараз одразу 3 промахи, відповідно, у спортсменки із Норвегії. А Ялін Тан із Китаю на вогновому рубежі. Нетитуловані спортсменки з цієї країни, але до Олімпійських ігор 2022 року, які відбудуться, нагадаю, у Пекіні, планує Китайська федерація біатлону залучити норвезьких тренерів для того, щоб збільшити шанси до максимуму на здобуття високих місць, ну і, можливо, навіть поборотися за медалі. Свого часу німецькі тренери працювали з китайськими спортсменками і були успіхи, зокрема, на етапах Кубка світу. Габріела Коукалова, володарка жовтого бібу-лідеру, зараз вийшла на трасу. Габріела Коукалова, яка, нагадаю, сьогодні має 20-й стартовий номер. У нас вийшла на трасу також Олена Підрушна, у якої, нагадаю, вже 17-й номер, і вона зараз наближається до першої контрольної позначки. Кайса Макаренен на даний момент є лідером. Китаянка Тан на другій позиції, а вона 17 секунд програє фінській ракеті, маючи також 0 у своєму активі. Ну і зараз повинні прийти тут Марі Лаоканен і Доротея Вірер, які залишалися найшвидшими на першому колі. І з'являється у нас Ліза Гаузер, австрійська біатлоністка, яка мала високі результати у цьому сезоні. Але, щоправда, на першому колі Ліза Гаузер дуже поміркований темп обрала. І перед підходом до вогневого рубежу 15 секунд вона програвала показникам Кайса Макаренен. Точно стріляє Ліза Гаузер. Гаузер приблизно на 2-3 позиції буде. Вона йде по показнику Тан. І Марі Лаокан, яка була разом із Доротеєю Вірер найшвидшими на колі, зараз на вогновому рубежі. Лаура Дальмар зараз, до речі, на екваторі першого кола. І лише на 3-й позиції Лаура Дальмар. Також в поміркованому темпі розпочала цю гонку лідер загального заліку якраз в індивідуальній гонці. Марі Лаокан, незвичне явище. 5 з 5 вибиває Марі Лаокан, яка є швидкою біатлоністкою, але при цьому в неї невисокі показники щодо стабільності роботи на вогновому рубежі. Порядка 75-80%
зазвичай такі показники у Марі Лаокани. І зараз у нас фінський тандем на горі турнірної таблиці після першого вогнового рубежу. Кайса Макаранен 5 секунд виграє у Марі Лаоканен. І третьою йде Ліза Гаузер із Австрії, яка 11,5 секунд відповідно поступається. Але Доротея Вірер вже на першому вогному рубежі. Вона на підході двома секундами програвала Марі Лаоканен. Щоправда, швидкострільність фінська спортсменка була не найкраща. Один неточний постріл відкидає далеко назад зараз Доротея Вірер. А вона йде лише по п'ятому показникові. Вона випереджатиме Магдалену Гвізден, але при цьому 57,5 секунд вона програє Кайсі Макаранен. І певною мірою це розчарування для місцевих болівальників, які тримали кулаки і вболівали за Доротею Вірер. Хоча чимало подібних прецедентів, коли на першому ж вогневому рубежі є промах, але потім вдається піднятися навіть на п'єдестал пошани. Зокрема, можна пригадати не такий вже й давній виступ нашого Сергія Семенова, який мав також високі результати за подібного ж розвитку подій у гонці. І Катерина Глазирина, яка була найкращою серед росіянок в індивідуальній гонці в Естерсунді, зараз відстрілялася на нуль. В неї четвертий показник, вона програє Кайсі Макаранен 12 секунд. Ванесса Гінц, один промах у Ванесси Гінц. Розчарований тренер німецької команди поспішала при виконанні останнього пострілу Ванесса Гінц. І так само, як Доротея Вір, 57 з лишком секунд вона програє Кайсі Макаранен. Дар'я Усанова на вогному рубежі. Ну, а ми швиденько подивимося на Олену Підрушну. У неї один з найгірших результатів на першому колі, але ще раз повторюся, що сьогодні Олена Підрушна, по суті, вимушено бере участь у цій гонці, тому що захворіла Ірина Варнець. Індивідуальна гонка відноситься до когорти тих дисциплін, здобуті очків яких входять до Кубка націй. Ну і сьогодні важливо було повну квоту використати і спробувати зазіхнути на місця у заліковій зоні і допомогти у вирішенні такого глобального завдання щодо збереження квоти у 6 спортсменок і на наступний сезон. Але ще раз повторюся, що сьогодні у дуже щадящому режимі планувалося залучати Олену Підрушну. І тому сьогодні не потрібно особливо критикувати Олену Підрушну за ті результати, які теоретично можуть бути. Хоча, звичайно ж, будемо вболівати і сподіватися на те, що Олена Підрушна вже протягом гонки знайде мотивацію для того, щоб покращувати свої результати. Пані Гурбіркеланд помилилася одного разу. І зараз Лаура Дельмар приходить на вогновий рубіж. Пані Гурбіркеланд лише восьмий результат. Хвилину і 10 секунд вона програє Кайсі Макарен. Лаура Дельмар з промаху розпочала свою стрільбу. А один промах у Лаури Дельмайри і місце наприкінці першої десятки. Тим часом Федеріка Санфіліппо, до речі. Ось спортсменка, яка на відміну від своєї співвітчизниці Доротеї Вірер зуміла на нуль відстрілятися. І Федеріка Санфіліппо зараз на третій позиції, програючи лише фінському тандему Макаранен і Лаоканен. Але я думаю, щодо Лаоканен це лише питання часу, коли посипляться її результати, тому що Лаоканен ніколи в своїй кар'єрі в гонках чотирма вогневими рубежами не закривала 20 з 20. Вероніка Віткова, яка ніяк не може набрати оптимальної своєї форми, а спортсменка дуже сильна, з дуже хорошим потенціалом, але яка у цьому сезоні поки що не демонструє високих результатів. І певною мірою вже втратила статус другого номера у команді, поступившись цим статусом Єві Пускарчковій. Один промах у Вероніки Віткової, тим часом наша Олена Підрушна прийшла на вогновий рубіж.
Два промахи Олени Підручної. Видно було, наскільки важко дається робота на колі. А тут дуже важкий, до речі, підход до вогневого рубежу. Забиває дихання і далеко не кожному вдається із хорошим пульсом підійти на вогневий рубіж. Ну і видно було, як використовувала додаткові секунди для того, щоб виправити і зготовку, і підготуватися до стрільби Олена Підручна. Три промахи у Кайса Макаранен. А Макаранен, яка була лідером, зараз вона залишиться лідером, тому що має перший стартовий номер, але її показник буде далеким від орієнтирів. Габріела Коукалова приходить на перший вогневий рубіж. Габріела Коукалова на першому колі була найшвидшою. Вона випередила і Лауканен, і Макаранен, і Лаура Дальмая. Один промах у Габріели Коукалової, так само, як і Лаура Дальмар. І приблизно той самий час матиме буквально 3 секундами кращий показник у Габріели Коукалової наша Юлія Джима. Щойно стартувала, у неї, нагадаю, 36-й стартовий номер, у Юлії Жировок 21-й. Юлія Жировок, на жаль, зараз останньою йде і на першому колі програла 39 секунд. Вона перед вогневим рубежем зараз знаходиться. І чекаємо на стрільбі лежачи Юлія Жировок, в той час, коли китаянка Ялін Тан прийшла вже на першу стійку для себе. У Олени Підручної, на жаль, 16-й результат із 17 спортсменок, які на даний момент відпрацювали на вогневому рубежі. Та показники, яких є усі віддаті, вже з'явилося 20 показників, Олена Підручна зараз 16-та. А ми давайте перемкнемося на загальний вигляд. Стрільбище Юлія Жировок зараз на першій установці проводитиме свою стрільбу лежачи. Один промах, на жаль, у Юлії Жировок схибла при виконанні останнього пострілу. А Юлія Жировок зараз при не найкращій швидкості, на жаль, також буде серед аутсайдерів, тому що дуже багато програла Юлія Жировок ногами на першому колі. 16-й показник у Юлії Жировок. Хвилину 31 вона програє Кайсі Макаранен. Але не забуваємо, що у Макаранен було 3 промахи на другому вогневому рубежі. Ялін Тан, попри один промах, зараз є лідером після стійки. Вона більш ніж на хвилину випереджає Кайса Макаранена. У Марти Осбі, яка передбачалася також як один із лідерів цієї гонки, 5 промахів лише після 2 вогневих рубежів. На сьогодні справжня рулетка і важко передбачити, хто сьогодні буде на п'єдесталі пошан. Я не виключаю такий варіант, що сьогодні ми побачимо абсолютно несподіваний п'єдестал пошани. Марія Дерена-Берр з нулем відпрацювала, так само, як і Ліза Гаузер. Гаузер зараз повинна стати лідером, тому що в неї 2 нулі після 2 вогневих рубежів. Марі Лаукан зараз на стійці. Але вже один промах у Марі Лаукана. Ліза Гаузер на 1,5 хвилини випереджає Ялін Тан після другого вогневого рубежу. Фуюка Татізакі щойно також відпрацювала. Татізакі йде третьою. Татізакі 2,5 хвилини програє Лізі Гаузер. У Марі Лаукан так само провали, можливо, трошки менше, ніж у Кайса Макаранен. 2 промахи у Марі Лауканен, яка, до речі, брала участь у етапі Кубка світу із лижних гонок. Тут неподалік, в італійському містечку Тобла, проводилися ці гонки. І Марі Лауканен посіла 5-те місце у командному спринті на Кубку світу. І сказав тренер фінської команди, що задоволене запросить Марі Лауканен на чемпіонат світу. І з таким самим задоволенням включить і Кайса Макаранен, враховуючи її швидкості до збірної Фінляндії. Попри серйозну конкуренцію там, на чемпіонат світу з лижних гон. Чекає Самокраїна, ніякої відповіді на таке заочне запрошення не дала. А Дар'я Домрачева, вона зараз на першому колі. Дар'я Домрачева другий результат демонструє. Лише трохи більше 1 секунди, програючи лідеру. За швидкісним показником на першому колі. Ванесса Гінс. Ванесса Гінс, яка вже програє Лізі Гаузер, але претендуватиме вона на друге місце. Доротея Вір розуміла,
відстрілявся. Щоправда, два промахи сумарно у Доротеї Вірер. І вона зараз півтори хвилини програє Лізі Гауза. Ванесса Гінс стріляє точно. Ванесса Гінс буде на другій позиції, програватиме більш ніж пів хвилини Лізі Гаузер, але попереду ще три кола і два вогневі рубежі. Ще буде можливість відігратися. У нас такі несподівані лідери нашої гонки – Ліза Гаузер і Ванесса Гінс. Доротею Вірер можна було очікувати побачити серед переліку найкращих. Доротея Вірер зараз на третій позиції після другого вогневого рубежу. У нас нагадає, які результати у Юлії Жировок зараз. 16 місце на другому колі серед 22 спортсменок, що перетнули цю контрольну позначку. На жаль, багато втрачає ногами на колі Юлія Журавок. І при цьому була одна хиба у її пасиві. У Олени Підрушної два промахи, але навіть з двома промахами зараз Олена Підрушна має результат цілком співставний із Юлією Журавок. Ну, програє Олена Підрушна, але якщо брати чисту швидкість, то набагато потужнішою вона є, ніж Юлія Журавок на трасі. Франциска Гільдебранд. Один промах у Франциски Гільдебранд. І лише 20-та позиція. Хвилину 11 секунд вона програє Кайсі Макарен, але тут швидше потрібно орієнтуватися на показники Лізи Гаузер, яка на даний момент лише п'ята після першого вогневого рубежу, але перша після другого вогневого рубежу. Федеріка Санфіліппо, яка була четвертою, і Лаура Дельмар, яка йшла наприкінці першого десятку, зараз на сіті. Лаура Дельмар схибала, Федеріка Санфіліппо ще не розпочинала свою стрільбу. Порив вітру зараз спіймали обидві спортсменки, тому перечікує цей порив вітру. Два промахи у Федеріка Санфіліппо. Сьогодні суцільне розчарування поки що для італійських вболівальників. Два промахи у Вірер і вже три промахи у Федеріка Санфіліппо. Федеріка Санфіліппо лише наприкінці першого десятку буде після другого вогневого рубежу. А Наїс Шевальє ще не показала п'ятий результат. Французька біатлоністка, яка на нуль відстрілялася на лесі, і 10 секунд вона програє Кайсі Макарайнен. Наша Юлія Джима зараз на позначці 1,9 кілометри. Була у третьому десятку, залишається вона там наприкінці першого кола. Підходить зараз до вогневого рубежу Юлія Джима. У неї, нагадаю, 36-й стартовий номер. І зараз перед вогневим рубежем вона 25 секунд програє лідеру. Вероніка Віткова на сіці. І Дар'я Домрачева паралельно пройшла також на вогновий рубіж. У неї був п'ятий результат, 7,5 секунд Дар'я Домрачева програвала. Ось демонструють нам Дар'ю Домрачеву. А ми чекаємо тут і Юлію Джиму, ну і, звичайно ж, вімкнемо загальну камеру для того, щоб подивитися на її стрільбу, якщо не перемкнуться режисери цієї трансляції. Ось зараз Олена Підрушна на стійці. І повинна з'явитися тут і Юлія Джима зараз. На дальньому плані вирулює якраз і Юлія Джима. А Домрачева тим часом на нулі відстрілявшись, друге місце посідає Дар'я Домрачева, лише трохи більше однієї секунди програючи Кайсі Макарайнен. Олена Підрушна вибила 5-5, Олена Підрушна зараз покращить свій результат. Тут був завал у багатьох спортсменок на другому вогневому рубежі, а ось Підрушна зуміла відстрілятися точно. Юлія Джима, на жаль, останній постріл сьогодні не виходить. І в Юлії Журавок був промах. І зараз у Юлії Джими. Відповідно, штрафна хвилина Юлії Джими відкидає її на 24-те місце. Хвилину і 11 секунд програє Юлія Джима. Олена Підрушна тим часом 9-та після другого вогневого рубежу. Габріела Коукало у нас стала третьою. Габріела Коукало програє Лізі Гаузер і Ванесі Гінс. А ось Єва Пускарчикова. Єва Пускарчикова, яка випереджає усіх, зокрема і свою співвітчизницю
Габріелу Коукалову. Я ще раз повторюся, Єва Поскарчкова в цьому сезоні вже була на п'єдесталі пошани. І, як на мене, це друга спортсменка зараз у чеській команді, тому що суттєво здала Вероніка Віткова у цьому сезоні у порівнянні зі своїми показниками рік-два роки тому. Ханна Ебер. Чи не головна несподіванка Рупольдінга 2017? Ханна Ебер зараз на першому вогневому рубежі. У Ханни Ебер два промахи, дві штрафні хвилини, і це місце наприкінці четвертого десятку, десь буде всередині четвертого десятку, на 34-й позиції Ханна Ебер. Анастасія Маркушина зараз у нас вже на трасі, нагадаю, у Насті Маркушиної 43-й стартовий номер, 34-та позиція. Тим часом Юлія Журавок у нас прийшла на вогневий рубіж. Давайте подивимося за її стрільбою. Юлія Журавок, нагадаю, був один промах у лесці, і зараз стійка для Юлії Журавок. Точно відпрацювала цього разу Юлія Журавок. Трошки перевела подих при виконанні останнього пострілу і зуміла закрити усі мішені. Тим часом у нас Ялін Тане, яка несподівано була серед лідерів, але вже два промахи сумарно має у своєму пасиві після трьох вогневих рубежів. І Марі Дорена Бере, яка на сійці. У Юлії Журавок восьмий показник, вона випереджає Олену Підрушну. Журавок восьма, Підрушна 11-та після другого вогневого рубежу. Джима 26-та після першого вогневого рубежу. І Анастасія Маркушина на даний момент 34-та. Вона підходить зараз до першої лашки в сьогоднішній гонці. Ліза Гаузер. Демонструє нам прапорець, який має рити на ангольському стрільбищі, але він не завада Лізі Гаузер, яка вже вибила 14-14. 15-15 у Лізи Гаузер. За таких погодних умов це можна говорити ідеальна стрільба. Тому що важко відстрілятися точно, але зуміла Ліза Гаузер. Анастасія Маркушина зараз розташувалася вже на першій установці і проводитиме стрільбу зараз Анастасія Маркушина. Ну, констатуємо, що Ліза Гаузер – безсумнівний лідер цієї гонки, і уся увага зараз на Насті Маркушину. На жаль, два промахи у Анастасії Маркушиної. Тут Доротея Вірер також стріляє. Доротея Вірер зараз на третьому вогновому рубежі. Стабільність – ознака класу, але, напевно, не такої стабільності хотіла досягти сьогодні Доротея Вірер. У неї три одинички на даний момент, і Вірер третє місце посідає, поступаючи з Гаузер і Лау Канен. Кайса Макаран йде четвертою. Наша Настя Маркушина 35-та після першого вогнового рубежу. А ми швиденько йдемо на дві хвилини реклами і повернемося до Ангольца. Точно стріляє Лаура Дальмар. У Дальмар зараз перша нуль сьогоднішній гонці. Дальмар кидає виклик зараз лідерам сьогоднішніх перегонів. Поки що на другій позиції Лаура Дальмар, але вже не таке кардинальне відставання, яке було після попередніх вогневих рубежів. Лише одну хвилину програє зараз Лаура Дальмар, посідаючи друге місце. Нагадаю, що дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Про українок кілька слів. Восьме місце зараз у Олени Підрушної перед третім вогневим рубежем. Нагадаю, що у Олени Підрушної поки що два промахи. Юлія Журавок на третьому колі. Десяте місце вона посідає на позначці 7,6 кілометри. Фактично дві хвилини програючи Лізі Гаузер. Дар'я Домричева перший раз схибила в сьогоднішній гонці. Дар'я Домричева була серед лідерів після першого вогневого рубежу. Нагадаю, вона лише одну секунду програвала Кайсі Макарайнен. Але так само, як і фінська спортсменка
Понеслася душа в рай. Дар'я Домарчева. І 4 промахи спіймала на другому вогневому рубежі. 4 штрафні хвилини. Це дуже серйозне відставання. Вже матиме спортсменка від Лізи Гаузер, яка зараз першою йде після третього вогневого рубежу. Але нагадаю, що зараз на третьому колі Єва Пускарчукова, яка має хороший шанс для того, щоб також показати сьогодні ідеальний показник у роботі на вогневому рубежі. Нагадаю, що у Гаузер зараз 3-0 і 2-0 у Єви Пускарчукової. У нас і Юлія Джима пройшла на вогневий рубіж, ну і паралельно Кайса Макарен першою прийшла на останню стійку. У Кайса Макарен сьогодні або пан, або пропав. 0-3-0. У Джима, на жаль, 2 промахи і паралельно зараз Олена Підрушна на третьому вогневому рубежі працює. Один промах у Олени Підрушної, 2 промахи у Габріели Коукалової. Ось такі показники ми маємо. Я нагадаю, 2 промахи у Юлії Джими. На жаль, не йде поки що стрільба. Знову ж таки, у Юлії Джими, у якої сумарно на 3 колах, ну і відповідно, на 2 колах, на 2 вогневих рубежах. В неї вже 3 промахи і 21 позиція лише у Юлії Джими. З 37 спортсменок, які вже закінчили свою роботу. Єва Пускарчукова, вона залишається лідером. Єва Пускарчукова зараз зуміла, знову ж таки, точно відстріляться. І Пускарчукова, Гаузер, такий тандем лідерів у нас утворився, який виграє у Лаури Дальмаєр більш ніж хвилину. Далі спортсменки, які мають як мінімум 2 промахи. Дальмаєр, Гінсела, Оканен, Вірер, Глазиріна, Макаренен, Тан і Коукалова. У Олени Підрушної 12-й результат. Підрушна зараз з 3 промахами йде, як бачимо, лише у другому десятку. Але ще раз нагадаю, що Олена Підрушна сьогодні в форс-мажорних, так би мовити, обставинах бере участь у сьогоднішній гонці, тому що захворіла, на жаль, Ірина Варнець. У неї піднялася температура, і через це ми сьогодні не бачимо одного із найстабільніших стрілків української команди. Хто ще сьогодні може претендувати на високі місця? Я відзначу насамперед Марен Гамаршміт, яка йде зараз у першому десятку, і у неї 0 на першому вогневому рубежі. На 7-му місці Марен Гамаршміт. Далі Сюзен Даунтлі, яка також 0 мала на першій стрільбі. Ну і тут неподалік, до речі, Анаї Шевальє. У неї 1 промах, але на даний момент 5-та позиція. У нас тим часом Юлія Журавок приходить на черговий вогневий рубіж. Нагадаю, 21 номер у Юлії Журавок. Поки що 1 промах у її пасиві. І перед підходом до вогневого рубежу у неї був 10-й результат. Зараз подивимося, давайте, на стрільбу Ялін Тан. Ну і якщо є можливість, переведемо таки свій погляд на стрільбу Юлії Журавок. На другій установці працюватиме наша спортсменка. Один промах у Юлії Журавок і знову ж таки останній патрон. Це досвід і психологія. Останній патрон – це завжди. Коли бореться за медалі, моральні лащата вмикаються і десь затискуються спортсменки. Скільки разів втрачали медалі, зокрема і сестра Семеренко. До речі, користуючись нагодою, нагадаю, що вони святкували свій день народження напередодні. Я думаю, від усієї біатлонної спільноти України привітаємо сестер Семеренко із днем народження. Ну і побажаємо ще далеко не однієї перемоги на біатлонних трасах, зокрема і в Олімпійському Пьончан. Анастасія Маркушина зараз на черговому вогневому рубежі, але, на жаль, 3 промахи у Анастасії Маркушиної. І, на жаль, сьогодні Настя буде далекою від претенденток на високі місця, а можливо навіть претенденток на залікові очки. Анастасія Маркушина зараз 40-е місце посідає з 43 спортсменок, що відстрілялися на другому вогневому рубежі. Доротея Вірер, у неї 2 промахи, навіть із своєї стабільності в лапках
по одному промаху вже вибивається показник. Доротея Віра поспішила при виконанні останнього пострілу. Намагалася буквально в інтервалі однієї секунди два патрони спрямувати в мішень Доротея Віра, але схибила і підсумку три промахи на останньому вогневому рубежі. Ну і сумарно 6 штрафних хвилин. З таким показником претендувати на десятку сильніших буде надзвичайно важко. А Ванаса Гінс на останній сійці. У нас, до речі, стартувала вже Валентина Самиренко, яка зараз підходить до першої контрольної позначки. Нагадаю, 77-й номер у Валентини Самиренко. І через 3 хвилини з'явиться на трасі Яна Бондар, яка матиме 87-й номер. У Сюзен Данклі не пішла стрільба стоячи. Сюзен Данклі мала нуль, вона була серед лідерів на 6-му місці після першого вогневого рубежу. Але вже 3 хиби у пасиві у Сюзен Данклі. 4 промахи Сюзен Данклі і крах її надій сьогодні побачити себе, напевне, у першому десятку. Про це можна говорити навіть на екваторі цієї гонки. Екатерина Глазиріна, яка має лише 2 промахи. Напевно, варто вживати слово «лише», тому що сьогодні у багатьох спортсменок є значно більше проблеми у роботі на вогневих рубежах. Аліза Гаузер, до речі, поступилася першим місцем зараз Ванеси Гінс після останньої стрільби. І тут у нас співвітчизниця Гінс Франциска Гільдебранд на вогневому рубежі. До речі, німецька команда сьогодні не повністю використала свою квоту, тому що занедужила Франциска Пройс. І плюс у Міріам Йотнер не найкращі результати. Тому вона почала вже підготовку до чемпіонату Європи, через який намагатиметься пробитися на чемпіонат світу. Тому замість 6 спортсменок із Німеччини ми побачимо лише 5. Надін Горклер приєдналася до команди якраз через хворобу Франциски Пройс. Лаура Дальмар на останньому вогневому рубежі. А Дальмар може боротися сьогодні навіть за перемогу, тому що зверніть увагу, яку перевагу має Лаура Дальмар над Ванесою Гінс. Але зараз кожен патрон на вагу золота. Дуже обережно стріляла Лаура Дальмар, одна із найповільніших стрільб її в кар'єрі, але ця стрільба може допомогти їй сьогодні піднятися на найвищу сходинку п'єдесталу пошани, тому що Дальмар вибуває нуль на останньому вогневому рубежі. Зараз Дальмар очолює перелік найкращих, випереджаючи Ванесу Гінс. У Лізи Гаузер, нагадаю, 2 промахи на останній сійці. З 3 нулями вона йшла серед лідерів, але припустилися промаху, але прихованим лідером залишається у нас Єва Пускарчкова, якої 3 нулі. Зараз вона йде першою перед підходом до останнього вогневого рубежу. І буквально через якихось 2-3 хвилини ми її тут побачимо. Федеріка Санфіліппо щойно відпрацювала. Тут також Дар'я Домрачева. Чекаємо на показник Федеріка Санфіліппо. На сьогодні у італійок не все гаразд із стрільбою. Федеріка Санфіліппо, яка була серед лідерів після першого вогневого рубежу, зараз скотилася на 12-те місце після останнього вогневого рубежу. Ліза Вітоце зараз після 2 стрільб має у своєму пасиві 5 штрафних хвилин і, відповідно, 47-е поточне місце. У Домрачової 0 на черговому вогневому рубежі. Зараз подивимося на її результат. 18-те місце у Дар'ї Домрачової. Ну, нагадаю, що вона пропустилася одразу 4 промахів на стрільбі стоячи. І навіть попри 2 нулі на інших вогневих рубежах не вдається їй покращити особливо свій результат. У нас Кася Макарен приходить на фініш. А давайте подивимося на стрільбу. Там у нас Юлія Джима зараз на вогневому рубежі.
приготувалися до стрільби Ілля Джима. Там цілком можливо, що запотів діоптрій і кілька секунд витратила для підготовки, для проведення стрільби. Олена Підрушна у нас зараз на останній стійці сьогоднішньої гонці. А Юлія Джима зараз 22-й результат має після третього вогнового рубежу. Підрушна стріляє точно. Олена Підрушна сьогодні сумарно 3 промахи. І зараз подивимося на результат Олени Підрушної після останнього вогнового рубежу. Вона була 12-ю на підході, але зараз повинна бути у першому десятку. 6-те місце Олени Підрушної. Для тих форс-мажорних обставинах, в яких зараз Олена Підрушна перебувала, враховуючи її підготовку вже до чемпіонату світу і вимушено, так би мовити, участь в сьогоднішній гонці. Це, в принципі, непоганий орієнтир. Сьоме місце, вже сьоме місце, тому що Єва Пускарчкова щойно відстрілялася. Єва Пускарчкова, яка припустилася промахів. Подивлюся зараз на її результат, скільки не влучила Єва Пускарчкова. 3 промахи у Пускарчкова. Бачимо, що і Пускарчкова, і Гаузер, які були лідерами, обидві спортсменки не зуміли чисто відстрілятися на останньому вогному рубежі. І Гаузер скотилася на третє місце, Пускарчкова зараз йде четвертою. А далі фінський тандем Лаукан Макаренен і сьомою йде наша Олена Підрушна. Інші українки зараз. Юлія Журавок йде 13-ю перед останнім вогновим рубежем. Юлія Джима 22-га після третього вогнового рубежу. Валентина Самаренко зараз, до речі, повинна з'явитися на стрільбище. Ось Юлію Журавок нам демонструють. 21-й стартовий номер української спортсменки. А Валентина Самаренко зараз 34-й результат на першому колі. Вона 26 секунд програє. І зараз Валентина Самаренко вже на стрільбищі. Давайте подивимося на стрільбу нашої олімпійської чемпіонки. На жаль, одразу не пішла стрільба у Валентина Самаренко, потім розібралася, але вже було багато чого втрачено. І також у нас у Юлії Журавок 2 промахи, і Анастасія Маркушина зараз пройшла на третій вогновий рубіж. Нагадаю, що у нас і Маркушина сьогодні 5 штрафних хвилин, і 40-ова позиція була перед вогновим рубежем. На жаль, Настя також двічі схибила. Так само стріляла, як і Валентина Самаренко. 2 неточні постріли, потім виправилася. І зуміла надіслати 3 наступні кулі у мішень, але 7 штрафних кіл, це 7 штрафних хвилин, це, на жаль, дуже і дуже багато для того, щоб претендувати на високі місця. Нагадаю, що лідерами у нас залишаються Дальмар, Дорен Абер, Гінц і Гаузер. Зараз Гінц, яка претендує сьогодні на п'єдестал пошани, яка йшла третьою після останнього вогнового рубежу, приходить на фініш, йде по показнику Лізи Гаузер, випереджає, як бачимо, австрійську спортсменку, і зараз на даний момент є орієнтиром. Хоча недалеко тут Лаура Дальмар, у якої, нагадаю, 15-й стартовий номер. І Лаура Дальмар трохи менш ніж за 2 хвилини з'явиться також на фініші. Ліза Гаузер підійшла привітати Ванесу Гінц. Це спортсменки, які сьогодні змагаються за п'єдестал пошани. Ну і паралельно також за квіткову церемонію. А Лаура Дальмар, лідер загального заліку індивідуальної гонки, цілком ймовірно, що збереже за собою червоний біб лідера перед останньою індивідуальною гонкою у сезоні, яка відбудеться, нагадаю, на чемпіонаті світу у австрійському Гохфільсені.
І сьогодні Лаура Дельмар, можливо, мчить до своєї другої золотої нагороди в індивідуальних гонках цього сезону. А чекають вболівальники з Німеччини. А Лаура Дельмар зараз на фініші. Південний Тіроль географічно знаходиться неподалік Австрії, Німеччини. Південний Тіроль, до речі, регіон, де здебільшого розмовляють якраз німецькою мовою. Лукас Гофер, Доротея Вірер, Федеріка Санфіліппо у побуті здебільшого спілкуються якраз німецькою мовою. Тут здебільшого проживають вихідці із цієї країни. Але так вже історично склалося, що цей регіон відноситься до Італії. Лаура Дельмар зараз на фініші демонструє більш ніж на хвилину кращий показник, аніж Оуванес Гінс. Хвилину і 19 секунд привезла свої супротивниці Лаура Дельмар вже у фінішному протоколі. Яна Бондар у нас на першому колі. Яна Бондар зараз 57 місце посідає. Невисокий темп у Яни Бондар, але найголовніші українські спортсменці вдало відстрілятися, тому що зазвичай у неї виникають із цим проблеми. А, до речі, у нас може сьогодні поборотися несподівано за п'єдестал пошани Моніка Хойніш, яка вискочила зараз на четверте місце після останнього вогнового рубежу. І програє Ванесі Гінс вона небагато. Олена Підрушна на останньому колі йде сьоме. Олена Підрушна бореться, нагадає, за квіткову церемонію, але тут важко доведеться, тому що потрібно як мінімум двох спортсменок випереджати, навіть трьох, тому що Надіжда Скардіно зараз вклинулася у цю боротьбу. Надіжда Скардіно йде восьмою. Анаїс Шевальє зараз на першій позиції буде Анаїс Шевальє. Секунди Анаїс Шевальє виграє. Ну, ось вам і несподіванка. Анаїс Шевальє, яка має солідний гандикап, але попереду велике ще останнє коло, яке під час її марафонської дистанції може серйозно вплинути на перебіг боротьби. У боротьбі цілком ймовірно, що за золото. Два промахи у Яни Бондар, два промахи також у Дар'ї Домрачової, у якої сьогодні стійка абсолютно не пішла. У неї 2-0 на лежках і при цьому 6 штрафних хвилин на двох вогнових рубежах у стрільбі стоячи. А Валентина Самаренко зараз на дальньому плані, хорошу спину вона отримала на цьому колі. Це Марі Дерен Абер, спортсменка із Франції, яка встановлює зараз темп для цього французько-українського тандему. Валентина Самаренко тримається у фарватері багаторазової чемпіонки світу. Юлія Джима зараз у нас на останньому вогновому рубежі. На жаль, не вдалося і на останньому вогновому рубежі з нулем відпрацювати Юлії Джимі. У неї сьогодні 5 штрафних хвилин. Вона була 20-ю перед останнім вогновим рубежем. 3 хвилини і 29 секунд програючи. Зараз подивимося на її показник. Тим часом Олена Підрушна у нас фінішує. А 7-е місце посідала на контрольній позиції перед фінішем. Олена Підрушна. І зараз 6-е місце. Вона випереджає Габріелу Коукалу. Але за спиною у Олени Підрушної йде Єва Пускарчкова, яка буквально через пів хвилини з'явиться у нас на фініші. Ось вже з'являється Єва Пускарчкова, яка була серед лідерів, але припустилася 3 хиб. І на даний момент лише за квіткову церемонію бореться Єва Пускарчкова. Дуже розчарована спортсменка із Чехії, у якої був неймовірний шанс сьогодні боротися навіть за перемогу у цій гонці. Але головним претендентом на перемогу у нас є Анаїс Шевальє, у якої перше місце після останнього вогнового рубежу. У Ольги Пачефарової зараз 3-0. Пригадуємо про переможні традиції російських біатлоністок. Не так давно Екатерина Юрлова виграла на чемпіонаті світу якраз індивідуальну гонку
Хоча мала один із пізніх стартових номерів, здається, 95-й номер, якщо не зраджує пам'ять. І несподівано для багатьох зуміла виграти ті перегони. І це був пік кар'єри для Екатерини Юрлової, яка народила зараз дитину, але планує повернутися до команди вже перед олімпійським сезоном 2018 року. На трасі зараз французька Гільдебранд. Гільдебранд у нас бореться за першу десятку. Ведуть її по показнику Лізе Гаузер. Французька Гільдебранд, яка, нагадаю, була сьомою після передостанньої, а після останнього шостою. Вона випереджала там Лізу Гаузер. Ну і зберігає, схоже, свою перевагу французька Гільдебранд у 7 секунд зараз над Лізою Гаузер. А про українок ще раз нагадаю, у нас одна спортсменка вже фінішувала. Олена Підрушна. Зараз до фінішу підходить Юлія Журавок. Марі Дорена-Бар. Марі Дорена-Бар сьогодні бореться за медалі. Дорена-Бар йде по показнику Ванеса Гінс. Друге місце посідає поки що Марі Дорена-Бар, але нагадаю, що її співвітчизниця Анаїс Шавальє є головною претенденткою сьогодні на перше місце. Вона 20 секунд виграє відповідно у Лаури Дальмаєр. Валентина Семеренко зараз на черговому вогневому рубежі. І Анастасія Маркушина також з'являється на останньому вогневому рубежі для себе сьогодні. Валентина Семеренко два промахи. Сумарно сьогодні Валентина Семеренко вже 4 промахи має у своєму пасиві. Один промах у Анастасії Маркушиної. Ну, поки що, на жаль, найгірший результат у нашої команди, але у Валентини Семеренко і Яни Бондар на перших вогневих рубежах також не найкращі показники. 8 штрафних хвилин у Анастасії Маркушиної і на даний момент лише 37 місце. Марен Гамершміт! Марен Гамершміт у нас сьогодні також може поборотися. Вона вклинюється в боротьбу з Марією Дорена-Бар за п'єдестал пошани. На даний момент Шевальє, Дальмаєр і Дорен-Абер. Так виглядає трійка найкращих. Марен Гамершміт йде на четвертій позиції. Ну і зверніть увагу на щільність результатів німецьких спортсменок. Попри те, що не повна квота використана, але у топ-7-ці 4 спортсменки із Німеччини. І у нас лише Надін Горхлер поки що є далекою від таких позицій. У Надін Горхлер один із пізніх стартових номерів. У неї 84-й стартовий номер. Зараз подивлюся, як вона йде по дистанції. Це остання спортсменка із Німеччини, яка сьогодні заявлена на цю гонку. Нагадаю, що Франциска Пройс занедужила, а Міріам Гьоснер поїхала готуватися до чемпіонату Європи. Надін Горхлер зараз на другому колі, 42-га позиція у цієї спортсменки, яка стабільно виступає на етапах Кубка IBU, так само, як і її сестра Каролін Горхлер. Але до основної команди рідко коли залучається. Франциска Гільдебранд йде на фініш, але йде лише по четвертому показнику. Вона випередить Лізу Гаузер, втримала таки свою перевагу. Хоча з кожною контрольною позначкою вона втрачала по кілька секунд, але залишилася вище, аніж Ліза Гаузер у фінішному протоколі. І Франциска Гільдебранд зараз четверта, наша Олена Підрушна дев'ята, Юлія Журавок 15-та, Моніка Хоніш. Моніка Хоніш у свою чергу випередила Франциску Гільдебранд. А це саме статус бою після останнього вогневого рубежу, ну і приблизно ці самі секунди виграла Моніка Хоніш. Вигравала 6 і пісенку практично те саме виграла і на фініші. Тетяна Акіма зараз на останньому вогневому рубежі, у неї сьогодні 4 промахи.
Ну, нас більше повинна цікавити Ольга Почефарова, яка має 3-0. І якраз Ольга Почефарова, яка втратила статус лідера російської команди, поступившися якраз Тетяні Акімовій, зараз підходить до останнього вогневого рубежу, маючи хороші перспективи, тому що вона йде другою і програє лише 7 секунд. Програє 7 секунд Анаїс Шевальє, яка зараз на фініші, але програла Анаїс Шевальє. На останньому секунді вона програла цих 20 секунд, які вигравала, і Анаїс Шевальє сьогодні лише друга. Анаїс Шевальє 4 секунди поступилася Лаурі Дальмайер і фінішувала на даний момент лише на другій позиції. Як бачимо, Дальмайер пролетіла, відчувши смак до перемог в індивідуальних гонках. Просто пролетіла останнє коло, більш ніж 20 секунд вигравши чистим ходом у Анаїс Шевальє, в якої всі карти були на руках, але їй не вдалося реалізувати ту перевагу, якою вона володіла. Анаїс Бескон щойно фінішувала. Анаїс Бескон щойно фінішувала першою. Це, мені здається, помилка якась у протоколі, тому що Бескон була 42-ю після останнього вогневого рубежу. Ми ось виправили дані у Сівідаті, тому що сам себе спіймав на думці, що такого не може бути. Бескон була 42-ю і з якого дива їй стати першою. А Дар'я Домрачева щойно перетнула фінішну смугу, 16-те місце у Дар'ї Домрачевої. Її співвітчизниця Дар'я Юркевич зараз на вогневому рубежі і наша Яна Бондар. У Юркевич, нагадаю, була бронза в Естерсунді, якраз в індивідуальній гонці. Чотири промаха у Яни Бондар. 2+4 її сьогоднішні показники, і це лише на екваторі цієї гонки. Є сумні перспективи стати найгіршою спортсменкою нашої команди за підсумковим показником. Юлія Джима щойно фінішувала. 14-те місце у Юлії Джими. Вона поступилася Олені Підгрушній. У Підгрушної вже, можна сказати, сьогодні була найкраща стрільба. Тому що навіть спортсменки, які лише на двох вогневих рубежах відстрілялися, вже мають більше промахів. У Підгрушної сьогодні 3 промахи, у Журавок 4. У Джими 5, у Меркушиної 8. Ну і зараз у Семеренко після двох вогневих рубежів 4 і у Бондар 6 промахів. І лише 83-я позиція у Яни Бондар з 87 спортсменів. У топ-20 поки що тримаються 3 українки. Підрушна, Джима і Журавок. 12-та позиція у Підрушної, 14-та у Джима і 20-та у Юлії Журавок. А тим часом у нас до вогневого рубежу підійшла Ольга Почефарова. І це один із кульмінаційних моментів цієї гонки. Два промаха у Ольги Почефарової. Вона втрачає перше місце. Вона втрачає також перспективи щодо боротьби за п'єдестал пошани. Здається, вона програватиме достатньо багато. Марі Дорен Абер. Зараз подивимося, скільки саме програватиме. Вона 27 секунд програє Дорен Абер. Ну і за швидкістю Почефарова все ж таки аж ніяк не випереджає Марі Дорен Абер. На п'ятій позиції лише Ольга Почефарова, програючи і Марен Гамаршміт. Ну тут більш-менш співставні секунди. Одну секунду лише програє Ольга Почефарова. Ось якраз з Марен Гамаршміт цілком можна боротися. Селія Еманьє, колишня лижниця. Один промах у неї на стрільбі лежачи. 4 промахи загалом сьогодні у Селії Еманьє, але попереду ще 2 кола і один вогневий рубіж. Зізналася Селія Еманьє, що не бачила особливих перспектив у лижному спорті, чудово розуміючи, що не вдасться піднятися на провідній позиції, і вирішила спробувати зайти у професійний
спорт з іншого боку, в інші двері. Приєдналася до біатлонної команди і Селія Манє зараз серед біатлоністок має найкращі швидкісні показники, одні з найкращих у сезоні. А взагалі зараз серед найшвидших біатлоністок, серед шістки, три спортсменки Франції. І Селія Еманьє – одна з них. Зараз до вогневого рубежу у нас підходить Валентина Семеренко. Тим часом вже на фініш йде Анастасія Маркушина. І Марен Гамершміт. Марен Гамершміт зараз приходить на фініш. Зверніть увагу, що Анастасія Маркушина фактично наздогнала Марен Гамершміт. Тобто чистим ходом Анастасія Маркушина сьогодні на 30 секунд була швидша, ніж Марен Гамершміт. Але, на жаль, у Гамершміт 2 промахи, а у Маркушиної 8 промахів. І зараз на фініші 35-та позиція у Насті Маркушиної. Валентина Семеренко на третьому вогневому рубежі. Три промахи Валентина Семеренко. Сім штрафних хвилин сумарно. І ще один вогневий рубіж, нагадаю, попереду Валентина Семеренко. Це табель про ранги після останнього вогневого рубежу. Тому не звертайте увагу на те, що Анна Шевалія йде першою, тому що вона втратила, нагадаю, провідну позицію на останньому колі. Дальмаєр зараз перша, Шевальє друга. Адерен Абер третя, Гамершміт четверта, Гінц п'ята, Хоні шоста, Гільдебранд сьома. Тобто німецька спортсменка сьогодні дуже вдало виступила. А, до речі, як для себе в індивідуальній гонці надзвичайно вдало виступила і Марі Лауканен, яка на даний момент йде дев'ятою, випередивши лідера команди КСО Макаренен. У Макаренен зараз 11-та позиція, у Олени Підрушної 13-те місце. 15-те місце у Юлії Джими. До речі, звертаємо увагу на те, що Габріела Коукава йде 16-ю. У нас дуже цікава боротьба зараз у загальному заліку між Лаурою Дальмар, Габріелою Коукаловою, Кайсом Макаренен і сьогодні Лаура Дальмар, в принципі, повинна повернути собі жовтий біб лідера. Не хотілося б зараз втрачати час і рахувати очки. Габріела Коукалова сьогодні набагато нижча, ніж Лаура Дальмар, але у загальному заліку Дальмар програвала 32 очки Габріелі Коукалові. Ну, приблизно плюс-мінус однакові цифри тоталі повинні мати Дальмар і Коукалова. Тут потрібно ще дивитися на інших спортсменок, які позиції вони займуть і наскільки далеко відсунуть Габріелу Коукалову. Від цього насамперед буде залежати, хто із жовтим бібом лідера вийде на мас-старт. А, до речі, відзначу, що за результатами сьогоднішньої гонки будуть відібрані спортсменки до мас-старту, тому що наступна у нас дисципліна буде мас-старт і естафета, лише одна особиста гонка. І, відповідно, буде сформовано дві квоти, одна тотал 25 найкращих, інша через, відповідно, найкращих тут, в Анхольц-Антарсельві, за підсумком цієї гонки. І я дивлюся, в принципі, що непогані орієнтири і перспективи у Олени Підрушної пробитися до мас-старт. Ну, цікаво, чи вийде Олена Підрушна, якщо матиме таке право і буде відібрана спортсменок, що може кваліфікуватися до мас-старту, що вийде вона, відповідно, на мас-старт. Ми ще нагадаємо, що Олена Підрушна після рок-вольтінга почала цілеспрямовану підготовку до чемпіонату світу, але через хворобу Ірини Варниці на сьогодні виступала в сьогоднішній гонці. Ну і плюс туманні перспективи щодо відновлення Ірини Варниці, зуміє вона відновитися перед естафетною гонкою. Надін Горхлер у нас зараз на третьому вогневому рубежі. Ще один промах у Надін Горхлер. Це остання німкеня, яка зараз перебуває
на трасі. Надін Горхлер йде 16-ю. Ну, якщо ще їй вдасться піднятися до десятки на сильніших, сьогодні феноменальна гонка буде для німецької команди. Не знаю, що взагалі в історії таке було, щоб спортсменки з однієї країни, усі спортсменки і представниці цієї країни, які були заявлені на гонку, увійшли до десятки найсильніших. А Кая Ніколайсен один промах має у своєму пасиві. Кая Ніколайсен 85-й стартовий номер. Нагадаю, 100 спортсменок сьогодні бере участь у цих перегонах. Яна Бондар зараз підходить до вогневого рубежу, але, на жаль, нагадаю, не найкращі результати у нашої Яни Бондар. В неї 82-га позиція з 87 спортсменок, які вже перетнули цю контрольну позначку. Алекса Рунгалдер, яка запам'яталася багатьом фейерплей, коли вона зламала палицю Анастасії Меркушиній, але власну палицю віддала. І, я думаю, заслужила на повагу і респект не лише з боку українських вболівальників, а з боку міжнародної біатлонної спільноти. Яна Бондар на третьому вогневому рубежі. Два промахи у Яни Бондар. Ось, здалося на одному подисі відстрілятися по перших трьох мішенях, а далі, на жаль, не склалося у Яни Бондар. Меган Тенді із Канади. Два промахи у Меган Тенді. На останній стрільбі вона перебувала, і зараз подивимося на її результат. Швидше за все, лишень наприкінці залікової зони буде Меган Тенді. Ольга Почефарова приходить на фініш. Почефарова ведуть по четвертому показнику, але вона програє Марен Гамаршміт і програє також Ванесі Гінц. І приблизно на час Моніки Гоніш вона йде. Зараз подивимося, чи встигне Ольга Почефарова вклинутися якраз у боротьбу за шосте місце і, відповідно, за квіткову церемонію цієї гонки. Залишається буквально 50 метрів Ольга Почефарова, але секунди спливають і не встигає Почефарова випередити свою супротивницю Моніку Гоніш. І лише сьоме місце у Ольги Почефарової за межами не лише п'єдесталу пошани, але й квіткової церемонії опинилася колишня лідерка російської команди. І у нас у квітах сьогодні три німкені, у вісімці найкращих чотири німкені, які вже закінчили сьогоднішню гонку. Олена Підрушина таким чином відкотилася на 15-те місце, Юлія Джима йде 17-ю. На 26-й позиції Юлія Журавок і 41-ше місце у Анастасії Меркушиної. У Яни Бондар 87-ма позиція і, на жаль, місце серед далеких аутсайдерів цієї гонки. Валентина Самаренко зараз закінчує роботу на передостанньому колі, підходить до четвертого вогневого рубежу. Валентина Самаренко, в неї 71-ша позиція на позиції 10,9 кілометри. Людно сьогодні в Ангольц-Антерсельві, дуже красиві краєвиди цього невеличкого селища. Щодо подвійної назви, можна сказати, чому Ангольц-Антерсельва. Німецькою мовою Ангольц, італійською мовою Антерсельва. Ще раз нагадаю, що це німецькомовний регіон, і тут здебільшого якраз Ангольц називається містечко. За українськими мірками взагалі селище. Ось італійці. У усіх нормативно-правових документах вживають назву Антерсельва, тому здебільшого якраз така подвійна назва фігурує в багатьох біатлонних джерелах Ангольц-Антерсельва. Алексія Рунгалдер у нас приходить зараз на фініш. Алексія Рунгалдер, яка йшла третьою і залишається третя. Алексія Рунгалдер, 46 секунд вона програла Лаурі Дальмар, але виграла боротьбу за третє місце. Алексія Рунгалдер, у неї один промах був
у цій гонці. І Олексій Рунгальдер вперше в своїй кар'єрі має реальний шанс піднятися на п'єдестал пошани. Там небагато спортсменок, які ще мають серйозні перспективи. У нас Мона Брорсон із Швеції. У неї один промах, вона зараз йде 12-ю на передостанньому колі. Надін Горклер, яка йде 17-ю перед останнім вогневим рубежем. Санна Марканен має 100-й стартовий номер. Останню стартову позицію. Санна Марканен зараз на третьому вогневому рубежі. Нуль вибиває Санна Марканен. У неї невисока швидкість, як бачимо, попри нуль, вона зараз лише у третьому десятку. Наша Валентина Самаренко ще не відстрілялася на стійці. І, на жаль, ще один промах. Сьогодні 8 штрафних хвилин. На жаль, у Валентини Самаренко і на даний момент лише 64-та позиція. А ми йдемо на 2 хвилини реклами і повернемося до Антгольц Антерсельве. Спонсор трансляції. Дивимося трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе, Лаура Дальмаєр на ваших екранах. Щаслива учасниця цієї гонки, ну і фактично без 20 хвилин переможниця цієї сьогоднішньої видовищної гонки. Класична дисципліна. Раніше, коли не було ще електронних мішеней, змагалися спортсмени, стріляючи по паперовим мішеням, ну і потім брали результати і, відповідно, дивилися на кількість неточних пострілів, додавалася, відповідно, хвилина. І таким чином рахувалися підсумкові результати, тому це найстаріша, найдавніша біатлонна дисципліна і є своєрідною такою колискою, класикою у біатлонній програмі. Хоча небагато, на жаль, залишилося індивідуальних гонок на етапах Кубка світу, на етапах Кубка IBU. Ну, зменшилася кількість індивідуальних гонок, поступившись іншим дисциплінам, насамперед через телевізійні забаганки, тому що розтягнутою у часі є індивідуальна гонка і не завжди є така серйозна заруба, тому що інтервали між спортсменками великі. І якраз з цих міркувань зменшилося, суттєво зменшилася кількість індивідуальних гонок у переліку дисциплін на етапах Кубка світу. Надін Горклер зараз на останньому вогневому рубежі. У неї є хороші шанси сьогодні позмагатися за десятку найсильніших. Десь в глибині серця, відверто кажучи, вболіває за те, що німецька команда сьогодні усіма п'ятьма спортсменками увійшла до десятки найсильніших, але Надін Горхлер вже зруйнувала мої надії. Один промах в неї і на останньому вогневому рубежі, і важко їй буде одразу 6 місць відіграти на останньому колі. Хоча це не є неможливим завданням. Горхлер матиме приблизно той самий показник, що і Олена Підрушна. Виграватиме Олена Підрушна кілька секунд перед останнім колом. Але нагадаю, що Підрушна вже фінішувала, а Горхлер безпосередньо зараз перебуває на трасі і усі карти на руках цієї спортсменки. Кая Ніколайсен на останньому вогневому рубежі. Точно стріляє Кая Ніколайсен. У неї сьогодні, як бачимо, зі стійкою все гаразд. 2-0 на стійках і по одиничці на стрільбі лежачи у Кая Ніколайсен. І на початку другої десятки йде Кая Ніколайсен, 11-те місце посідаючи, 2 хвилини 7 секунд програючи на її шевалі, але тут цікавіше дивитися на показники її суперниць. У боротьбі за десятку найсильніших вона 24 секунди програє Лізі Гаузер. Важко буде Ніколайсен відіграти такий часовий гандикап. Ну і про українок давайте згадаємо. Нагадаю, у нас зараз 2 спортсменки на трасі. Валентина Семеренко і Яна Бондар. До речі, Бондар прийшла зараз на стрільбище. Якщо є можливість, давайте подивимося на роботу Яни Бондар на вогневому рубежі. У неї стійка зараз у нашої спортсменки. 2 промахи, на жаль, у Яни Бондар. Швидко відстрілялася, але невдало. І сьогодні, як бачимо, у Анастасії Маркушиної і у Валентини Семеренко по 8 штрафних хвилин. У Яни Бондар 10 штрафних хвилин, ну і зрозуміло, що з таким показником
Яна, на жаль, буде однією з найгірших загалом у цій гонці. 81-ша позиція після того, як відпрацювали 87 спортсменок. 10,5 хвилин програє Яна Бондар показнику Анаї Шевальє, яка була лідером після останнього вогневого рубежу. Ульяна Кайшева сьогодні також невдало відстрілялася. Молода спортсменка, яка чимало вигравала на юнацькому, на юніорському рівні. На етапах Кубка IBU неодноразово ставала найкращою. Але поки що перехід до дорослого біатлону не дається. Гостро розкритикували Ульяну Кайшеву після останньої естафетної гонки, де Кайшева пішла на два штрафні кола. Ну і підсумку російська команда стала 13-ю. Це один із антирекордів історії цієї збірної. Ну і по-людськи десь було шкода Ульяну Кайшеву, тому що, як завжди, шалена атака критики на адресу Ульяни Кайшевої. І не лише з боку вболівальників, а що неприємно здивувало, з боку тренерів, які замість того, щоб підтримати молоду спортсменку, також чимало критичних стріл надіслали на адресу Ульяни Кайшеви. Мона Брорсон. Мало шанс на високе місце сьогодні Мона Брорсон. Могла боротися навіть за десятку найсильніших, але один промах їй завадить у цьому. Але Брорсон, так само, як і Надін Горхлер, буде боротися з нашою Оленою Підгрушною за місце наприкінці другого десятку. А Валентина Семеренко, на жаль, далеко за заліковою зоною у нас. 65-та позиція зараз у Валентина Семеренко за кілометр і 100 метрів до фінішу. У Яни Бондар вже 85-та позиція після четвертого вогневого рубежу. Тобто сьогодні у нас три спортсменки реально претендують на залікову зону. Це Олена Підрушина, яка зараз йде 16-ю, Юлія Джима, яка 18-та, і 29-та Юлія Журавок. Анастасія Маркушина вже фінішувала, 50-те місце у Насті Маркушиної. Валентина Семеренко зараз на фінішній прямій вже перебуває, в неї 64-та позиція. І ніяких перспектив щодо входження до залікової зони немає. Надін Горхлер на ваших екранах. 17-те місце у Надін Горхлер. Нагадаю, що це суперниця Олени Підрушної. У боротьбі за залікові очки. І Надін Горхлер, до речі, має непогані перспективи щодо входження до мас-старту за другою квотою спортсменок, що не потрапляє до переліку 25 найкращих у тоталі. Але завдяки хорошому результату тут може відібратися Надін Горхлер до мас-старту. Це буде серйозний прорив як для неї. І, відповідно, хороші перспективи спробувати свої сили і на рівні мас-старту, на рівні тридцятки найсильніших спортсменок на даний момент. Ну, нагадаю, що немає кількох біатлоністок, які зараз у тоталі перебувають високо. Це Франциска Пройс плюс Тіріл Егов, яка відсутня, тому що проводить цілеспрямовану підготовку до чемпіонату світу. Як заявив тренер Тіріл Егов, набагато краще провести хорошу тренувальну сесію, аніж у змагальному режимі смикати себе і в функціональному, і в моральному плані. Тому вирішили тренер норвезької команди саме так вести Тіріл Егов до чемпіонату світу. Ема Лундер із Канади. Ема Лундер має лише один промах сьогодні. І Ема Лундер може показати свій персонал бест. Здається, Лундер жодного разу ще не була у заліковій зоні. Зараз перевірю ці дані. І сьогодні Ема Лундер може встановити новий орієнтир, новий персонал бест для себе особисто. Ні, була одного разу в спринті у Поклюці в 2014 році, вона була 30-ю. Але сьогодні Ема Лундер претендує на набагато кращий результат. А Валентина Семеренко вже фінішувала, 65-та підсумкова позиція у Валентина Семеренко на даний момент, тому що, в принципі, є ще спортсменки, які перебувають на трасі і які можуть покращити результат Валентина Семеренко. Зокрема, Кая Ніколайсен зараз йде 15-ю, і цілком можливо, що режисери її покажуть.
Алексія Рунгалдер, Анаї Шевальє і Лаура Дальмар в такій послідовності нам показують бронзова, срібна і золота призерки цієї гонки. Лаура Дальмар, нагадаю, дві поспіль індивідуальні гонки виграє у цьому сезоні і залишається лише одна гонка. Цього сезону вона відбудеться на чемпіонаті світу у Гохфільцені. І там Лаура Дальмар може здобути перший малий кришталевий глобус цього сезону. Нагадаю, що у нас Мартен Фуркат пообіцяв, що якщо вдасться йому тут у Ангольц Антерсельві забронювати за собою перемогу в загальному заліку і в інших дисциплінах він буде впевнено почуватися, то може пропустити закінчення сезону і не брати участь у змаганнях третього триместру. Ну і, звичайно ж, орієнтиром для Мартена Фуркада буде виступ на чемпіонаті світу у Гохфільцені. Але вдала ударна робота протягом цих трьох місяців дасть можливість Мартену Фуркаду відповідно піти раніше на перепочинок і закінчити цей сезон, вже маючи у своєму активі великий кришталевий глобус і попиваючи французьке вино, спостерігати за тим, як його суперники боротимуться за другі-треті позиції у загальному заліку. А зараз, нагадаю, Мартен Фуркад фактично 300 очок виграє у найближчого переслідувача Сімона Шемпа. Хоча Сімон Шемп і Антон Шипулін, який йде третім у загальному заліку, якраз є фахівцями по Ангольц Антерсельві в останні роки. Винятково Шемп і Шипулін тут вигравали. У Мартена Фуркада не найкращі взаємостосунки із Ангольц Антерсельвою. Але про це ми матимемо можливість говорити завтра. Надін Горклер у нас фінішувала 18-ю. На жаль, зуміла випередити Юлію Джиму і, відповідно, заробити кілька залікових очок. Кая Ніколайсен. Кая Ніколайсен також бореться за місце у 20-ті найсильніших. Кая Ніколайсен йде по 14-му показнику Кайса Макарен і випереджає фінську спортсменку. 14-те місце у Кая Ніколайсен. Дуже пристойний показник для неї. Що ж, по суті, у нас усі найцікавіші події цієї гонки закінчилися. Але є ще приблизно 17 хвилин сьогоднішньої трансляції. Не поспішайте відходити від екранів телевізорів. Якщо все буде гаразд, ми з'єднаємося із Артемом Примою, який перебуває в Ангольц Антерсельві. І якщо буде можливість, поговоримо з ним. Але поки що давайте потроху будемо підбивати підсумки цієї гонки. У нас Яна Бондар закінчує сьогоднішні перегони. На жаль, закінчує невдало. 10 промахів було у Яни Бондар. На даний момент 83-я позиція. І вона перебуває в 500 метрах від фінішної смуги. Тим часом нам показали канадську спортсменку Таундера, яка сьогодні бореться за високі місця. Яна Бондар щойно фінішувала. 80-те місце з 87 спортсменок. На жаль, невисокий показник, але ще раз нагадаємо, що, в принципі, це не її дисципліна. Яна Бондар у нас конкурентно спроможна у спринті. Можливо, на етапі естафети, але враховуючи нестабільність Яни Бондар у роботі на вогневих рубежах, далеко не завжди ризикують тренери виставляти спортсменку відповідно естафету, тому що в естафетах головною чеснотою є психологічна стабільність і, насамперед, спокій, врівноваженість у роботі на вогневому рубежі, де найголовніше не піти на штрафні кола, а це далеко не завжди вдається Яні Бондар. Ну що ж, сьогодні Лаура Дальмар вдруге поспіль перемагає в індивідуальній гонці, а Анаїс Шевальє посідає друге місце. Відзначаємо успіх французької біатлоністки. Алексія Рунгалдер перша в своїй кар'єрі піднімається на п'єдестал пошани. Не так давно Ніколь Гонтьє у попередньому, здається, сезоні
а також вперше в кар'єрі піднялася на п'єдестал пошани. Сьогодні Алексія Рунгалдер подарувала таке свято італійським вболівальникам, які сподівалися на Федеріко Санфіліппо, на Доротею Вірер, але вистрілила не та спортсменка, від якої очікували, але, напевне, подвійно приємною буде ця бронзова нагорода для італійських вболівальників. Алексія Рунгалдер, яка до цього мала найкращий результат – 10-те місце в індивідуальній гонці на чемпіонаті світу у Голмен-Колоні попереднього сезону. Знову ж таки, індивідуальна гонка, цього разу у Ангольц Антерцельві, і цього разу вже медальна бронзова сходинка. А також у нас сьогодні у квітах Марідерен Абер, Марин Гаммершмідт і Ванеса Гінц. 7-е місце у Моніки Хойніш, 8-е місце у Ольги Почупарової, 9-е у Франциски Гільдебранд і 10-е у Лізи Гаузер. Найкраща серед українок Олена Підрушна, 17-та. 20-та Юлія Джима, 33-та Юлія Журавок, 56-та Анастасія Меркушна, 74-та Валентина Семеренко, 86-та Яна Бондар. Але тут ще можуть бути зміни, тому що кілька спортсменок залишається на трасі, тому результати Валентина Семеренко і Яни Бондар поки що не остаточні. Зокрема, американка Фаньов щойно фінішувала, вона 79-те місце посіла і відсунула ще на одне місце назад нашу Яну Бондар. Що ж, остання реклама і повернемося до Ангольця. Дивимось трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Ема Лундер зараз фінішує, 99-й стартовий номер. Нагадаю, 100 загалом спортсменок у нас беруть участь в сьогоднішніх перегонах. І, як бачимо, Ема Лундер 21-е місце посіла, так і не зумівши випередити Юлію Джиму. Буквально кілька секунд, а вона програла українській спортсменці. А тим часом ми давайте спробуємо зв'язатися з Ангольц Антерцельвою, де у нас Артем Прима на зв'язку. Артеме, доброго дня, чи чуєш ти мене? Так, доброго дня. Артеме, скажи, будь ласка, слідкував за жіночою гонкою, які в тебе емоції і як оцінюєш відповідно виступ української команди? Так, да, звісно, ми з ребятами смотрели гонку і зараз смотримо її завершення. Но одно могу сказать, сегодня тяжелые погодные условия в Анхальце. То есть видно по трансляции сильный ветер, и не так-то просто сработать хорошо или чисто на огневом рубеже. А ви кілька днів вже в Анхольце, це постійно так гуляє вітер, чи сьогодні так? Нет, мы сейчас не в Анхальце, мы в Обертилыхе. Завтра будем ехать на пристрелку, на старт в Анхальце, здесь недалеко. Но я же говорю, судя по трансляции, я вижу, что там действительно такой хороший ветер. Тобто ви ще не відчували, так би мовити, ні сніг, ні погодні умови безпосередньо на вогневому рубежі, жодного разу не були в Анхальці, у цьому сезоні мається на увазі зараз. Ну да, зимой мы еще не были, то есть завтра поедем на гонку и все прочувствуем сами. Артема, я хотів запитати загалом відносно сезону, як на мене, ти найбільшого прогресу досяг у української команди. Тобі підійшла методика нового тренера Юрая Санітри, чи чим ти сам пов'язуєш, в чому ти вбачаєш ось підстави цього прогресу, якого ти досяг у цьому сезоні? Ну, одно могу сказать, еще сезон не закончился до конца. Надеюсь, и дальше будет еще лучшее выступление. Но сейчас у нас в мужской команде действительно хороший коллектив. Ну, появился тренер, с которым можно пообщаться в плане спорта. То есть он поделился своей методикой. То есть новый доктор у нас. И получается действительно хороший коллектив, в котором можно работать и робити хороший результат. Таке враження, з'явилися результати і з'явилася якась психологічна впевненість у власних силах. Чи відчуваєш ти вже, що ти досяг цього рівня, на якому можеш триматися і далі прогресувати відповідно? Ну, це тяжело так сказати. Поки на даний момент, вроді нормальне, самочувствие, да, вроді в плані стрільби можна, постаратися зробити на огневому рубежі. Ну, я ж говорю, це ще тільки середина сезону, у нас найголовніший старший чемпіонат світу впереді. Тобто, з біжим Анхальц буде ще небольшой збір підготовительний.
И надеюсь, что будет какая-то действительно стабильность до самого конца сезона. То есть я на это настраиваюсь. Ну, ми також будемо тримати за теми кулаки. А скажи, будь ласка, ось те, що ви зараз в оберті лаху перебуваєте, це такий тактичний крок тренерського штабу, щоб привести вас на висоту в Ангольці і без додаткової адаптації, так би мовити, змагатися? Ну, в принципі, висота, наверное, одинакова, якщо так мірять, що в оберті лахі, що в Ангольці. Ну, так рішив тренер, тобто у нього своя програма була поставлена задача, тобто, що ми тут будемо і на старт будемо приїжджати в Ангольці. Тобто, на даний момент так і виходить. Тобто після гонки ви знову повертаєтеся до Австрії, до Обертілаху, так? Да, після гонки ми повернемося опять сюди і на наступний день, якщо, ну, то сі будемо опять повертатися на гонку в Антерселю. А дівчата живуть в Ангольці чи поруч з вами десь? В Обертілаху? Дівчинки живуть в Ангольці. Тобто день народження Валентина Семеренко не святкували? Ні, ми Валю і Віту поздравили, но надіємося, ну, поздравимо ще завтра при зустрічі. І ми, ну, думаю, що відмітимо чуть позже, після окончання етапу. Які останні новини у чоловічій команді? Як себе почуває Дмитро Підручний, який вже бачили по результатах, що повернувся ще у Рокпульдінгу, і як зараз він? Та вроді все нормально, тобто мужська команда готується. Зараз, завтра буде видно, ну, в яких кондиціях на даний момент знаходимося. Тобто завтра старт, все буде видно. Так, вроді, все нормально. Попереду у нас чемпіонат світу. Які загалом ти орієнтири сам для себе ставиш у цьому сезоні? Чемпіонат світу чи якесь можливе місце, до якого прагнеш досягти у загальному заліку? Ну, орієнтири є, ми обговорюємо це з тренером. Тобто є определені цілі, мечти і задачі, які треба виконати. Надіюсь, коли це вийде. Я скажу, що дійсно вийшло зробити те, що хотів. А на яку гонку насамперед робитимеш ставку? Зрозуміло, що намагатимешся в усіх гонках на чемпіонаті світу. Як думаєш, де найкращі шанси в тебе у Гохфірцені буде на чемпіонаті світу? Ну, тяжело так сказати, где будет шанс, потому что это биатлон может в любой момент все поменяться и сложиться, может быть, не так, как ты надеешься, или наоборот. Не знаю, буду стараться настраиваться на каждую гонку, выступать, будет видно все там, как оно получится. Индивидуальная гонка завтра чекает на тебе, это твоя дисциплина? Когда-то, помню, это была моя дисциплина, но... В последнее время, я же говорю, все меняется. Когда-то очень сильно любил спринт, но в этом году как-то не совсем хорошо в спринте получается. В пасьюте раньше очень тяжело было выступать, и в этом году, наоборот, лучше. То есть не могу сказать. Ко всем гонкам настраиваюсь и надеюсь, что в каждой гонке получится хороший и достойный результат. Ну, ми також будемо сподіватися, що і завтра, і в наступних гонках і Артем Прима, і інші учасники нашої команди нас потішать. Дякую, Артеме, за те, що включився. На все добре. Дякую, на все добре. Нагадаю, що у нас на зв'язку був Артем Прима, учасник української команди, яка завтра братиме участь тут у Ангольц Антерсельві в індивідуальній гонці. Нагадаю, що 5 спортсменів від української команди матимуть можливість стартувати. Ну і серед цих 5 ми побачимо і Артема Приму. А зараз на ваших екранах учасники квіткової церемонії. Лаура Дальмар, яка залишиться із червоним бібом лідера цієї дисципліни. Марен Гамершміт поруч із нею і Ванеса Гінс. Сьогодні дуже хороший результат у німецької команди. У топ-20 опинилися усі 5 представниць. І у топ-10 4 спортсменки, відповідно, із Німеччини. А загальний залік якраз цієї дисципліни у Лаури Дальмар феноменально хороші шанси для того, щоб залишити за собою малий кришталевий глобус, тому що її суперниця найближче йде на відстані 51 очка. Тобто самі розумієте, що Дальмар достатньо буде вкотитися до 30-ки найсильніших для того, щоб мати можливість перший малий кришталевий глобус здобути у цьому сезоні. Плюс хороші шанси, відповідно, зараз у Лаури Дальмар вимальовуються у загальному заліку, де у нас обходить вона Габріелу Коукалову.
11 очок переваги має Лаура Дельмар над Габріелою Коукалою. Коукало таким чином стає другою. Каса Макаран посіла третє місце. Кілька слів давайте скажемо про аналітику сьогоднішньої гонки. Хто як виглядав відповідно на колах і загальний швидкісний показник. На першому колі у нас Жустін Браза була найшвидшою, Габріела Коукало стала другою, Лаура Дельмар третя. Олена Підрушна найкраща серед українок, 17 місце у Олени Підрушної, 18 секунд вона програла Жустін Браза. На другому колі найшвидшою була Дар'я Домрич. Вона нагадає, що вона на нулі вистрілялася на першій лесі, але потім на другому колі, попри хорошу швидкість, на вогному рубежі одразу 4 промахи мала Дар'я Домрича. Коукало друга, Дельмар знову ж таки трималася третьою. Валентина Самаренко, до речі, додала. Самаренко стала 13-ю, 14-ю була Юлія Джима, Анастасія Маркушна 20-ю, а Олена Підгрушна лише 51-ша на другому колі. А далі на третьому колі вже Дельмар перехопила ініціативу. Дельмар була найшвидшою, Лауканен друга, Гільдебран третя, Юлія Джима сьома. Передостаннє коло, Дельмар знову ж таки найшвидша. Браза друга, Коукалова третя, Джима 10-та, Анастасія Маркушина, до речі, 13-та. І останнє коло, Марія Лаукана найшвидша, але вона лише 0,2 секунди виграла у Лаури Дельмар. Наша Юлія Джима, до речі, на останньому колі стала третьою. І це дуже хороший показник того, що зараз у хорошому тонусі перебуває Юлія Джима і непогано себе почуває тут на висоті, але це сьогодні. По-різному реагує організм, по-різному адаптується до відповідно гір, до висоти, де доводиться змагатися, і подивимося вже у наступні змагальні дні, відповідно, як бігтимуть спортсменки. Олексія Рунгалдєр зараз піднімається на п'єдестал пошани, нагадаю, вперше в своїй кар'єрі Олексія Рунгалдєр з'являється на п'єдесталі пошани. Молода спортсменка, якій нещодавно лише виповнилося 25 років. Спортсменка, яка не так давно потрапила до основної команди, і ось її найкращий результат, нагадаю, в індивідуалці на чемпіонаті світу попереднього року вона була 10-ю, сьогодні вистрілила в прямому і переносному значенні цього слова. Ну і загальний швидкісний показник сьогоднішньої гонки. Дельмар найшвидше, вона фактично півхвилини виграла у Габріела Коукало, Жустін Браза стала третьою, Марі Лаукан четверта, а Кайса Макаран, до речі, лише 9-та, вона фактично хвилину програла Лаурі Дельмар. Юлія Джима у швидкісному показнику стала 11-ю. Анастасія Маркушна, до речі, також непогано виглядала. 17-те місце за швидкістю. Далі Підгрушна 25-та. Семеренко 29-та за швидкістю. Яна Бондар 59-та. Ну і Юлія Журавок найповільніша серед українок. 71-ша. Вона більш ніж 4 хвилини програла Лаурі Дельмар. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати потрохи нашу трансляцію. Нагадаю, що завтра о 15:10 пряма трансляція індивідуальної гонки у чоловіків. Сьогодні у нас переможці Дальмаєр, Шевальє, Рунгалдєр, у квітах Дорен Абер, Гамершміт і Гінс. Українки Підгрушна 17-та, 20-та Джима, 34-та Журавок, Меркушина 58-та, Семеренко 76-та і Яна Бондар, на жаль, лише 91-та. Дякую вам за увагу. Для вас працював Андрій Стелярчук. На все добре. До побачення.